За останні 100 років людство винайшло велику кількість синтетичних матеріалів, які доповнюють природні, а інколи навіть замінили їх. Більшість із нас не знають, що полімери є основою всього живого. Люди, тварини і рослини не могли б існувати без так званих структурних, транспортних і резервних полімерів ДНК і РНК. Без полімерів наше меню обмежувалося б тільки водою, цукром, жирами, вітамінами і сіллю. Нам прийшлося б забути про м'ясо, молоко, яйця, хліб, фрукти і овочі. Навряд би чи мали дах над головою, бо деревина і інші будівельні матеріали – це також полімери. Не мали б ми і одягу, бо всі волокна, шкіра теж складаються з них. Полімери існують майже всюди. Саме цим матеріалам була присвячена виставка, яка відбулася нещодавно в Національному виставковому центрі України. Виставка стала підтвердженням того, що ця галузь виробництва, попри всі негаразди, не стоїть на місці. Підприємства цієї галузі намагаються виробляти нові матеріали як за вітчизняними, так і за іноземними технологіями. Широким спектром були представлені полімерні плівки для пакування харчових продуктів, товарів культурно-побутового призначення. Значне місце займали різноманітні наповнювачі і суперконцентрати для виробництва і фарбування пластмас, синтетичні шкіри, гумові вироби для медичних, сантехнічних цілей. Було на що звернути увагу будівельникам. З'явилися нові водозахисні фарби, мінеральні наповнювачі для композиційних матеріалів, клеї і герметики. Об'єми нашого споживання полімерів сьогодні величезні. Якби весь цемент, цеглу, кераміку і аналогічні їм матеріали, що використовуються однією людиною за рік, зібрати в одне ціле, то отримаємо величезну кулю діаметром 800 метрів. Все залізо збереться в кулю 500 метрів. На третьому місці в цьому ряду буде паперова куля, що складається з природних полімерів целюлози, 450 метрів в діаметрі. Таким чином, без полімерів, що використовуються в побуті і техніці, сучасна людина просто не була б сучасною. Адже важко знайти таку галузь людської діяльності, яка могла б обійтись без полімерів. Рубіж 21 століття людство планує перейти, використовуючи близько 800 мільйонів тонн полімерів.